спускався, хоче бути водієм. От, машина, повторот піде. Чому не служити? Я не є трус, щоб не піти в армію. Дай з того, що в армії не є вдома. Що робиш в армії, не робиш вдома. Я хочу служити. Для чого? Для того, щоб далі було пішти на нормальну роботу. Можеш проглотити конфету, поки з тобою будемо спілкуватися. Ну, я хочу, щоб захищати родину, щоб мав роботу, щоб бути нормальним мужиком. Так, відмічається тенденція до того, що здоров'я нації, молодих юнаків, які зараз йдуть, все хуже і хуже. Практично кожного другого це плоскостопія, навіть можна сказати, процентів 80. От. І як відбирається по здоров'ю? Значить, то, що присутній медик, який більш кваліфіковано може, попередній відбір вони проходять як в районних обласних комісіях, от, попередні вже відібрані. І, відповідно, є отакі от вимоги, витяг, перелік хвороб, статті розклад хвороб, показники фізичного розвитку і для яких родів військ, ось я можу показати на камеру, якщо видно буде, от, для яких родів військ. У мене ось 9 пункт. Спеціальне моторизовання військової частини міліції, внутрішніх військ, частин та підрозділів, оперативного призначення, конвоювання, тобто це наші війська. Останнім часом я можу відмітити, що от таке поняття, да, це жаргон, да, косять від армії, ну, практично не стикаємося, тому що призов зараз скорочується, от, і для, скажімо так, майбутнього, от, щоб десь піти на роботу в державні органи, і, або в міліцію, або ще десь в МЧС, пріоритет віддають тим хлопцям, які пройшли вже армію, тобто відслужили строкову службу. Да, трішки страшно. Переживаю. Да, я сподіваюся, що повинно допомогти. Це для кожного хлопця повинен він пройти службу, це на мою думку. Я сподіваюся, що допоможе. Все. Я вважаю, що добре. Контрактна армія, тоді хлопці самі будуть вибирати, чи вони готові, чи не готові служити в армії, працювати в армії, військовими працювати. Я вважаю, що потрібна контрактна армія, бо не кожен із хлопців має бажання йти служити. Я дуже хочу, щоб він, тому що армія трохи дає на подстві, от. Він повзрослеє, от. І стане мужиком, як треба бути. Ні, я не переживаю, але душа трошки болить. От. Все ж таки дитина, але я хочу, і він хоче йти в армію. От. Потрібно. Що це йому дасть до вас? Дуже багато дасть, дуже. Най служить, наприклад. Стане мужнім, має мужика. Що то треба, хлопці, служити? А переживаєте? Переживаю. А не страшно відпускати? Ні. А що, це мирний час. Служуть на Україні. Колись було тяжко, а тепер? Переживаю, бо я його викутала сама. Сьогодні якраз велика знаменна дата. Сповнюється 20 років, як я проважаю солдату в армію, от. Наставляю їх на самостійне життя, тому що вони вже досягнули совершеннолітня і стають самостійними людьми. Саме головне, коли людина досягає совершеннолітня, щоб вона не робила тих вчинків, які заборонено. Сьогоднішнього дня вони досягнули совершеннолітня, стали самостійними людьми і самі вже кують собі щастя. Щастя людини залежить від її праці. Праця їхня
це знання армійської справи, армійського ремесла. Чим вони будуть наполегливо працювати, тобто ізучати свою армійську справу, тим вони будуть і щасливі. Щастя їхнє – це є щастя їхніх батьків. Неудачі їхні в службі – неудачі для батьків. Тому якщо вони бажають служити, жити хорошо, значить, вони служать хорошо, і щасливі вони, і їхні батьки. І я їм бажаю, щоб дні в їхньому житті були раєм на землі. Особливості цього призову є, насамперед, те, що він є найменшим по чисельності. І відповідно, з тої кількості призовників, які ми маємо на сьогоднішній день в області, ресурсу, то ми відбирали вже кращих, найкращих. Тобто є вже звідки вибирати. Навпаки, зараз стає проблемою те, що бажаючих багато, а, на жаль, наряд на плану завдання на поставку Збройних сил України, інше формування, всього 350 чоловік. Контрактна армія – це професійна армія. Це зазвичай професіонали, професійці своєї справи, офіцери, прапорщики, сержанти. Це вдосконала техніка. І, звичайно, контрактна армія дасть підвищення бойової здатності і всіх найкращих показників. А на рахунок, коли ми до неї перейдемо, ми на неї переходимо відповідно до всіх вимог, планове завдання виконуємо. Ну і відповідно до всіх вимог, вже починаючи з наступного року, у Збройні Сили призиватися призовники не будуть. Повинні наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не від Святого Духа нині повсякчас. Там командири, вони завжди були мудрі, як Соломон. Я завжди позитивні, тому що це завжди подія, скажімо так, емоційна, хвилююча. Це подія, яка запам'ятовується для тих, хто йде служити в армію на все життя, зазвичай. І подія дещо з таким присмаком ностальгії і події з розумінням того, що в умовах формування професійної армії, яка буде комплектуватися найближчим часом 100% за контрактним принципом, обов'язковий призов на дійсну військову службу буде відходити у історію, так би мовити, і це тягне за собою деякі проблеми, пов'язані в тому числі із військово-патріотичним вихованням молоді, юнаків, бо це важлива складова формування громадянина як патріота своєї держави. Але в будь-якому разі, я думаю, що ті майже 60 буковинських хлопців, які сьогодні відправляються служити в армію, вони, скажімо так, вскочили в поїзд, який відходить в добрий час. Я щиро бажаю їм, щоб вони цей рік, віддавши його батьківщині і примноживши свої здобутки, свої досягнення в плані формування особистість, відбули службу достойно.